Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Політика.UA». Сьогодні більш детально ми поговоримо про роботу депутатського корпусу. В нашій студії народний депутат України від фракції «Батьківщина» Олексій Кучеренко. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю, доброго ранку. Пане Олексію, давайте розпочнемо із таких певних підсумків, тому що знаємо, що парламент в пленарному режимі вже в цьому році не працюватиме. На щастя, можливо, на жаль. Про останній пленарний тиждень і про рішення, яке стосується діяльності НКРЕКП, ми знаємо, що парламент висловлював позицію з приводу цього рішення, що голосуванням, змінами до закону, було проведено у відповідність діяльність НКРЕКП до Конституції. Це так здається авторам. Вам так не здається? Я точно вважаю, що знов порушена Конституція. Мої юристи, наші юристи «Батьківщини» зараз вивчають стосовно потенційного подання в Конституційний суд. Бо розумієте, я розумію, що граблі – це наша національний вид такий спорту, да, ми любимо, але ну, в цій ситуації, вдруге там, або втретє поспіль наступати на ці граблі, дивіться, що відбулося. Попередній закон про національну комісію, ну взагалі, от я людям хочу нагадати, Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг – це такий собі орган, який встановлює тарифи, по суті справи, на електроенергію, на газ, на тепло, на воду, навіть на відходи. Більш того, він регулює правила доступу до цих монополій, він мусить захищати споживача, він мусить там контролювати, щоб ліцензіати ці монополісти нас не гвалтували, вибачте. І от мене до вас запитання. Ми з вами задоволені роботою цього органу, який, нагадую, Дмитро Вовк, ви ж пригадуєте, такий скандально, да? Відомий там хлопець, зараз він в бігах, бо по ньому справи, там його вже в розшук оголосили, заарештували навіть. Заочно. Так ось, головна причина цих зловживань була в тому, що попередній оцей національна комісія, яка поки що діє згідно з тим законом, який було прийнято в 2016 році, вона була визнана Конституційним судом неконституційною саме в порядку призначення керівників. І Конституційний суд за поданням Юлії Тимошенко і 45 тисяч депутатів, а це наша група юристів готувала це подання, і ми зверталися як громадські, я тоді був громадським діячем, головою спілки власників житла, і ось Конституційний суд чітко сказав, Верховна Рада не має повноважень при призначенні членів конкурсної комісії, членів НКРКП. І він прописав, що можна зробити цю комісію виключно як центральний орган виконавчої влади. І ось коли пан Герус знов, ну, славнозвісний пан Герус, мій колега, голова комітету, в чергове, в останній момент, все ж, бачите, робить це в останній момент. З 1 січня діє діяльність членів оцієї нинішньої комісії, вона вже не конституційна. Цей орган не може нічого приймати вже. Чому? Це Конституційний суд сказав. Ну, старої комісії. Тобто, замість старої треба сформувати нову на підставі нового закону. От я задаю питання риторичне. Скажіть, будь ласка, от пан Герус 6 місяців при владі. Він там 3 місяці був представником президента в уряді, а потім ще майже 4 місяці депутатом. Що заважало підготувати ще в вересні правильний закон конституційний для того, щоб цей орган дійсно запрацював в конституційному полі? Натомість це все вкидається в останню мить, швидко-швидко-швидко, в прискореному турборежимі. І в результаті навіть висновок Головного науково-експертного управління Верховної Ради, що не може Верховна Рада знов формувати цю конкурсну комісію. Але натомість пан Герус і його, ті, хто ну, цей закон проштовхував через нього, вони протягнули його через Верховну Раду. І в результаті парадоксальна ситуація. Дивіться, цей орган, згідно з законом, який проголосовано, але ще не підписано президентом, бо, наскільки мені відомо, вже зареєстрована постанова про скасування цього голосування. Це означає, що підписати його голова да, може що, і президент. Поки не буде, там, да, поки не буде пройдена там, процедура в залі, відповідно. І, відповідно, ви створюєте центральний орган виконавчої влади в структурі Кабміну,
Може, це і не дуже добре, але тоді хоч зрозуміло, хто буде відповідати за тарифи. Тоді Кабмін буде відповідати, розумієте? Але він створюється теоретично в структурі Кабміну, але конкурсну комісію членів НКРКП, ну, буде, по суті, справи, ну, пан Герус призначати. Вибачте, я так напряму говорю, там, ну, наш комітет. Комітет, профіль. Ну, вибачте, ну, ми ж бачимо, як голосуються всі рішення в нашому комітеті, починаючи з імпорту російської електроенергії. От так, швидко. І в цій ситуації ви хочете переконати, що це буде незалежний орган, ну, вибачте, в мене ніякої довіри немає. Це чергове порушення Конституції. Я вже проконсультувався з усіма юристами. І, в принципі, з першої ж хвилини роботи нової комісії, ну, створюють підстави для того, щоб оскаржувати в Конституційному суді. Навіщо це робиться? Ну, для мене однозначно, бо є група багатих людей в країні, які хочуть перерозподілити ринок енергетичний, ринок газу впливати, облгази впливати, теплокомуненерго, водоканали. Це величезний ринок обсягом приблизно там 400 мільярдів гривень. Ну, безумовно, хочеться регулювати там в ручному режимі цим ринком. Пане Олексій, тобто я розумію, що ви готуєте подання до Конституційного суду, коли буде підписаний відповідний безумовно, закон. Безумовно, да. Юристи готуються, ми переконані, що такі самі порушення Конституції, як і попередній орган. Єдине, я задаю питання, дивіться, знов буде момент, от зараз ця Національна комісія мусить негайно, швидко, ще в цьому році прийняти два стратегічних рішення в контексті от нового контракту на транзит. Перше, це сертифікувати наш оператор, цей ТОВ, оператор ГТС, а друге, призначити йому якийсь тариф. Якийсь, це, ну, це складні речі, але може не дуже складні. Бо цей тариф буде не мов би європейський, але Росія сказала, ми його не визнаємо, ми будемо платити по своєму тарифу стільки, скільки ми вважаємо за потрібне. І от в мене постає питання, а що це ми таке наробили? Не мов би ми цей анбандлінг проводили для того, щоб жити за європейськими законами, щоб цей оператор було сертифіковано, щоб він працював за європейськими регламентами, процедурами. Національна комісія регулятор має так само бути європейською, а у нас це ще чомусь виходить не європейською і, розумієте, і пострадянською. От якось так видається весь час. Дивна картина у нас. Бо дуже хочеться в ручному режимі керувати величезним фінансовим потоком. А ми з вами в попередньому ефірі говорили, що ця сертифікація, це ж складний насправді процес. Це формальний, але складний процес, але насправді ці документи до того були передані в європейські регуляторні органи, в Європейське енергетичне співтовариство. Вони, по суті, вже дали добро на сертифікацію, бо тут дуже важливо, розумієте, оскільки наш оператор починає працювати в паралель з їх операторами, то він має бути, відповідно, давати гарантії безпеки цього транспортування. І надійності, розумієте? Тому, якщо ми вже йдемо в європейську інтеграцію, то тим самим ми суб'єкт, ну не те, що суб'єктність, ми мусимо підпорядковуватися їх процедурами. І от в цій ситуації знов зробити неконституційний регулятор, ну це треба так вміти, знаєте, так в штангу, знов штанга така футбольна мова, якщо говорити. Давайте тоді перейдемо до газу, ми вже частково перейшли, і от вами постійно критикований Андрій Герус вважає, що розмови про непатріотичність, того, що ми не купуємо прямі поставки з Російської Федерації, насправді це є обман суспільства, тому що... Ну, це не тільки його точка зору. Насправді в тому, що ми російський газ купували де-факто, ну я так само виходив, це ж очевидні речі. І тут насправді я би трошки по-іншому би поговорив. Дивіться. Якщо Україна приймала би або прийме політичне рішення у вигляді санкцій, да, не купувати російський газ, російську електроенергію, російське вугілля, російський скраплений газ, російські мінеральні добрива, це політичне рішення, розумієте? То, ну, тоді ми, власне кажучи, ми ж там вимагаємо продовження санкцій у європейських партнерів. Але ж ми такого політичного рішення не приймали. Відповідно, постає питання, ну чому всі останні 3 роки ми де-факто російський газ, навіть не просто він заходив з митниці із заходу, а він просто відбирався з труби, я так думаю. До речі, якщо депутати Верховної Ради, в першу чергу слуги народу, не підтримують ініціативу багатьох депутатів, в тому числі з їх фракції, по створенню ТСК,
для того, щоб дослідити, да? От куди ділися гроші, чому не зріс видобуток, і який же ми газ споживали весь цей час. Якщо не буде створено і досліджено це питання, я можу сказати одне. Тоді вони, ну, в змові, по суті справи, вони перехопили цю схему, естафетну паличку у вигляді керівництва НАК «Нафтогазу» підхопили. Ну, тоді питань ніяких не буде, розумієте. Наша пісня хороша, продовжуй спочатку. А хто пропонує створення цю ТСК? Ну, зараз воно, я не бачу щось такого бажання. Хоча є група адекватних, свідомих депутатів Верховної Ради від «Слуги народу», і я їм просто от, ну, вдячний за це, які щиро підтримують і розуміють, що треба нам зробити аудит і перегорнути сторінку. І інакше кожен новий склад керівництва НАК «Нафтогазу» буде покривати старий, все, що там наворочено, за умови політичної підтримки найвищого рівня. Розумієте? Ну, буде страждати тільки одне – український народ, який до сих пір не може зрозуміти, чому ми з вами платимо завищену ціну на газ, коли вона вже там впала і в Європі, я вже не кажу про наш внутрішній видобуток. От чому ми зайві десятки мільярдів переплачуємо і куди вони діваються? І друге питання – хто же був бенефіціарами, тобто кінцевими отримуючими набувачами цієї вигоди, коли ми російський газ з націнкою з 50-70 доларів на тисячу кубів перепродавали українському споживачу. Хто ці хлопці, хто це заробив на цьому? Вони зареєстрували компанії, ну, вибачте, прокладки в Швейцарії, у Франції, таких дуже потужних газовидобувних країнах і перепродавали нам російський газ. Ну, непогана схема. Я не хочу, щоб вона далі продовжувалася. Пане Олексію, взагалі, от яка ваша оцінка тих попередніх домовленостей між, між Україною питання. І Росією? Хороше питання. Тому що, от, знову ж таки, живими грошима ми чуємо там 3 мільярди доларів. Послухайте, ну, в мене таке враження, що ми заради цих живих грошей, які дуже потрібні сьогодні уряду, бо ви ж бачите, як провалений бюджет, поступилися всім, чим можна в плані стратегічного по цьому контракту. От дивіться, останні десь років нам, ну, 10, да, 8. Бо в 2009 році було підписано поганий, дуже взагалі негативний контракт пані Тимошенко. І хто тільки не критикував його за останні роки. Гройсман, Яценюк, Порошенко, всі, хто тільки можна. Всі, хто тільки можливо, казали, який поганий контракт. Починаємо порівнювати той поганий в лапках контракт з нинішнім. Ну, його ще немає, але дочекаємося, зараз він буде. Все гірше в 2,5, в 3 рази. Обсяги транзиту менше, надходження за транзит менше в 2,5 рази, надходження до бюджету в 3 рази менше. Ну, власне кажучи, а за що боролися? В чому тоді суд, розумієте? І я можу сказати одне. Я вважаю, що два фактори зіграли для того, щоб ми заради сиюминутних тимчасових інтересів, ми, в принципі, стратегічно, я вважаю, що ми точно, ну, я не хочу термін «перемогли», розумієте? Бо в цій ситуації перемогти було неможливо. Треба було досягати компромісу, але в нас були от такі от умови. Ну, ви розумієте, «Північний потік» застопорився, санкції накладені, відповідно, там незрозуміло коли, він буде добудований. І в результаті ми гарантовано мали витребовувати мінімум 60 мільярдів, про які ми говорили, і мінімум на 10 років. Тоді би це завантажило би нашу трубу. Тепер одразу хочу сказати, ніхто сьогодні точно не може сказати, що нам зробити з трубою, яка завантажена цими 40 мільярдами буде з 21-го. Року. На 20-65. На 20-65. Да, і це, ну, якщо контракт буде, ще треба подивитись контракт. На 21-й 40. 40 – це не 110, розумієте, яке було передбачено в поганому контракті Тимошенко. Це 40, майже в 3 рази менше. І як себе поведе труба при завантаженості на третину від потужності, я гарантовано можу сказати, економіка її завалиться, вона буде на межі собівартості працювати, виходячи з усього. Треба буде інвестувати гроші для того, щоб компенсувати якось, розумієте? Бо це складна технологічна система. Це, там тиск, газ, розумієте? Вона ж має запрацювати і покрити всю Україну. Якщо обсягу не вистачає транзитному, то там треба буде, ну, інвестиції чималі,
для того, щоб не постраждали регіони, які тим не менш під ризиком лишаються. Розумієте? Бо вона ж була побудована взагалі, її проєктна потужність там 200 мільярдів була. Вона працювала свого часу на 120 мільярдів, 110. Останні роки там стабільно 95, 90, 100 було. І ось зараз 40. І ось тут постають питання, а що, власне кажучи, ми в результаті цієї боротьби виграли. А ось 3 мільярди дійсно вони кудись поступлять, але дивіться, вони будуть поступати на рахунок НАК «Нафтогазу», а оператор, він же ж не НАК «Нафтогаз». От постає питання, а в чому функція НАК «Нафтогазу»? Що це за функція, яка прописана в меморандумі? Компанія-організатор, розумієте? Угу. Тому з цим контрактом ще аналітики будуть розбиратися. Я не хочу зараз, вибачте, розганяти зраду. Щось досягнули, але, як на мене, тут радіти в ейфорії ніякої я не бачу взагалі підстав для цього. Але це за умови, якщо вартість транзиту одного кубометра залишиться на 2,61. А ніхто ж не знає. Да. Но росіяни кажуть, ми чітко не будемо платити більше, ніж ми. Там є домовленість, цифри ще ніхто не бачить. Угу. І тому одразу гарантую українським споживачам. Транзит. Вартість транзиту буде порахована більше, і в результаті ми з вами будемо, як споживачі, покривати ось цю різницю. Розумієте? І за попередніми розрахунками для трейдерів зросте тариф десь приблизно на 450 гривень. Це за доступ до газотранспортної системи. Так само постраждають і газовидобувні компанії, які так само їм буде більш дорожче входити в трубу. Тому український споживач, як завжди, заплатить за все і чекаємо лише одного. А ціна на газ зменшиться чи ні, розумієте, з 1 січня? Бо я вже сам запутався, вона збільшується чи зменшується. Послухати прем'єра, він каже, що вона зменшується. Це якщо він бере січень до січня минулого року, мінус 7%. А якщо брати січень до грудня, то в січні вона зросте на 29%. Розумієте, яка така цікава маніпуляція постійно йде? Пане Олексію, а тут ще одне запитання. Ми ж пам'ятаємо, знову ж таки, повертаючись до заяви прем'єр-міністра, який казав, що ситуація буде на користь України по транзиту, і тоді, відповідно, в субсидіях, так? Це ж мало ж компенсовуватись якимось чином. Ну, тоді взагалі, там, ви знаєте, мені важко коментувати те, що наговорено за останні роки, бо там ціна на газ, якщо навіть знизиться, ми все рівно будемо її продавати за ринкову, а на різницю ми якісь субсидії зменшимо. Ну, там логіки немає взагалі ніякої. Я єдине можу сказати, не знаю, чи сьогодні, чи завтра буде засідання уряду, вони збираються прийняти постанову про перерахунок плати за тепло і за гарячу воду за опалювальний сезон 2019-2020. Тобто, нарешті, під тиском громадськості і фахівців, вони визнали, що ціна на газ, яка закладена сьогодні в тарифі на тепло, вона завищена. І вони наприкінці опалювального сезону, уряд береться перерахувати нам в сторону зменшення. Гроші повертати точно не будуть, це я вам гарантую. Але можуть зарахувати зайві наші платежі на опалювальний сезон, на наступний опалювальний сезон. Поживемо, побачимо. Це під тиском громадськості. Вони все ж таки визнали, що весь цей час завищеною ціною на газ НАК «Нафтогаз» гвалтував українців. Де факто і де юре вони визнають. І думаю, що ця постанова буде сьогодні-завтра прийнята в якоїсь там 10-й редакції. Тоді от на завершення скажіть, ну, знову ж таки, якщо говорити про законодавчий аспект всієї ситуації, ну, по НКРЄ, по тому, яким чином, насамперед цікавить, як парламент може реагувати на всі ці виклади. Ви критично ставитесь до нової влади? Я ставлюся, ну не те, що критично, я не бачу там логіки, я не бачу процедури, я не бачу того, що вони дослухаються до зауважень науково-експертного управління. І в результаті ми сьогодні спотворили ринок електроенергії ручним керівництвом, управлінням, в першу чергу, за рахунок імпорту. Імпорт продовжується, не вірте нікому. Нікому, хто заявляє, що імпорту російського немає, не вірте. Учорашня довідка є, імпорт продовжується. За рахунок того, що в нас зайвий час імпорт і зайва зелена енергетика і тепла зима, в результаті йдуть команди на відключення або зменшення відбору від атомних станцій. Тобто ми зупиняємо власну енергетику атомну. І в цій ситуації пан міністр Оржель заявляє, що
що він збирається купувати атомну енергію з Білорусі, яка побудована за російські гроші, там 11 мільярдів доларів. В цій ситуації, коли вся Європа каже, ми не будемо цю атомну енергію у Білорусі купляти, тому що вона ну, не чиста, там окрема розмова. Розумієте? Я не бачу тут логіки, я розумію одне, що всі геополітичні інтереси України, вони ну, згортаються заради одного, ну, страшенно бояться дійсно тарифної політики, бо президент розуміє, що тарифне питання – це його рейтинг. І будуть правдами, неправдами все робити, щоб максимально утримати тарифи на, ну, на, то, на тому рівні, а може навіть понизити. Це непогано було би, якщо б ми не торгували суверенітетом і не торгували своїм євроінтеграційними намірами. Ось в цій ситуації порушується все, що можна стосовно нашої євроінтеграції. І останнє, я закінчую, не випадково Єврокомісія енергетична, Європейське енергетичне співтовариство сьогодні хочуть зробити аудит того, що ми робили по євроінтеграцію, для того, щоб ну, задати питання. Ви з нами, хлопці, чи ви не з нами? Скільки задали президента, ще одну, тоді одну репліку з приводу того, що президент, ну це інше питання по пальному. Бачите його реакцію, як він звернувся ну, до дивіться, операторів? Я з одного боку аплодую, ну майстри піару, розумієте, ну це непогано. Президент учора провів нараду, сьогодні вже Герус звітує там себе на сторінці, що на 50 копійок чи на гривну там впали ціни на пальне. Але з іншого боку, президент, коли проводить такі наради, він мусить зрозуміти, що він вже на себе взяв всю відповідальність за тарифи, коли він наради по тарифам проводить. Тепер він взяв відповідальність за ціни на пальне. За що ще? Що ще ви хочете перевантажити на нашого президента, шановний уряд і шановний пан Герус? Це, розумієте, це неправильно з точки зору організації державного управління. Але ви влада, ну, відповідайте, працюйте, управляйте. Зрозуміло. Дякую за розмову. Олексій Кучеренко, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. На все добре, до побачення.